Ще коментарі гостей. Форвард центровий одеситів Вадим Прокопенко. Вадим, вам слово. Що скажете по цьому матчі? Які взагалі емоції? Ну і вітаємо з перемогою. Дякую большое. Емоції зашкалюють, тому що три овертайми – це перший раз в моїй житті така була гра. Типа, что мы играли командой, у нас, как в прошлой игре против Черкас, у нас не было команды, мы плохо играли, а в этой игре мы именно собрались друг друга, все понимали и добились положительного результата. Дякую, успехов вам в таких. Спасибо.